Добрий вечір. В ефірі новини в студії Оксана Страмнова. Коротко про головні теми випуску. Виставка «Продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Концертна програма». У середмісті Херсона святкують 28-му річницю незалежності України. У Херсонській обласній державній адміністрації відкрилась виставка «До Дня Незалежності. Моя Україна». Що представлено в експозиції? Спільна молитва за Україну. У Херсоні відбувся мітинг до Дня Незалежності. А зараз про це та інше більш детальніше. У ці хвилини на площі біля кінотеатру «Україна» триває концертна програма, присвячена Дню Незалежності. Виступам колективів передувала виставка «Ярмарок виробів майстрів народного мистецтва». Аліна Оліфір – далі. Більше 30 майстрів з Херсона та області представили свої роботи на виставці «Ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва». Цьогорічна тематика – сучасна українська мода, етностиль. Вишиванки, рушники, прикраси та обереги – усі роботи, представлені на виставці, розповідає Єлизавета Гусак, майстри виготовляли власноруч. З нагоди такого свята, День Незалежності, ми запросили майстрів нашої Херсонщини, нашого міста Херсона. Білозерський район, Новотроїцький район, Голопристинський, Новокаховка також завітали. Різні представники з різними роботами. Я для себе сьогодні підібрала такий от гарненький віночок. Мені дуже подобається, і я думаю, що він мені дуже пасує. Анна Глаченко – вишивальниця з Херсона. Її вишиванки, розповідає майстриня, носять не лише в Україні, а й за кордоном. Все своє життя то в'язала, то вишивала, але останні, мабуть, років 15 конкретно займаюся вишивкою вишиванок, рушники. Мої вишиванки, вони вже в багатьох країнах знаходяться, від сходу до заходу. Японія – мої вишивки. У Росії, Україні, Іспанія, Андора, Чехія, Словакія, потім Америка, Канада, ну, майже, але найбільше в Херсоні. Окрім власних робіт, на виставці жінка представляє сорочку, якій, каже Анна Глаченко, понад сотню років. Сорочка моєї тітоньки, їй понад 100 років. Чернігівська вишивка. Дуже гарненьке чернігівське знареження, всі його знають. В іншому наметі майстрині з Високопільської ОТГ. Це все сценічний одяг, але це український одяг. В ньому виступали, в нас є автентична, ще в 68-му році, як відкрився наш заклад. І по нині це оновлені костюми, є рушники вишиті майстринями. Оксана Пасічник розповідає, вишиванка не просто одяг. Кожний хрестик на тканині має своє значення. Вишиванку. Її вишивала молода майстриня Катерина. Тут детальки можна побачити, вони зовсім мілкі-мілкі. Але якщо сканувати цей код, він означає, а я йду гарна як богиня і співаю пісню про коханого і дитинку, яку маю народити. А ця дитинка вже народжена, їй 5 років, цій майстрині. От така історія, так. Да. Вишивала вона і вагітна її. І кожна деталька тут щось означає, воно не просто так вишита. Катерина Колпакова – майстриня з Голої пристані. На ярмарку представляє вишиті ікони, вишиванки та рушники. Жінка говорить, вишиває з малку. Займаюся народним творчеством з раннього дитинства, з 7 років. Вишиваю, поділки робимо, все сама. То мене привчила до цього бабуля, мене вишивала, і мама вишивала, як раніше було. Ну, я так, для себе вишивала, а потім, коли на пенсію вийшла, стала займатися постійно. У мене дуже багато вишивок. Участвую во всіх виставках. Рушники бісером, скатерті вишиваю, рубашки вишиваю, женські сорочки вишиваю, все вишиваю. Картин дуже багато. Олена Ковтун прийшла із дітьми. Говорить, для неї День Незалежності – родинне свято. Постійно приходимо, для нас це означає, що це свобода, культура наша, що це така, як свято родини. Що ти купив, скажи? Ленточку синьо-жовту, флаг України. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
А розпочалося святкування 28-ї річниці незалежності України у Херсоні у 8:30. На другому поверсі Херсонської обласної державної адміністрації презентували виставку «Моя Україна». Замість портретів колишніх керівників обласної адміністрації – картини херсонських художників. На відкритті експозиції побувала наша Оксана Хлєбус. Наш музей носить ім'я відомого українського художника, нашого земляка, який народився, до речі, на Воєнці, колись у 1884 році, навчався в Одеському художньому училищі спочатку, потім в Імператорській академії мистецтв, але він повернувся до Херсон. Сьогодні в нашому музеї зберігається найбільша в Україні колекція творів Олексія Олексійовича Шевконенка. Це 156 творів. Виставці «Моя Україна» представлено 40 робіт херсонських художників. На майбутнє тут будуть представлятися роботи не лише з фондів Херсонського художнього музею імені Шевконенка, а й роботи шкіл, гімназій, ліцеїв. Ми зробили постійно діючу філію музею Шевконенка. І щоб ця сьогоднішня виставка стала лише початком цілої низки виставок херсонських художників, в першу чергу, і народних, заслужених, історичних і сучасних в майбутньому. Аліна Васильівна радо погодилась. Він хотів, щоб тільки музей, завжди музей. Я пропонувала, і він з радістю хопився за цю ідею. Всі кіла творчі міста, області представити. Але ми, як метр, музей, ми робимо це перше. У музеї імені Олексія Шевконенка зберігається близько 5 тисяч робіт херсонських художників. Серед картин 11 авторів, представлених на виставці, твір молодого херсонця Сергія Серка. Робота називається «Старший брат слідить за тобою». «Старший брат стежить за тобою». Вона про природу, яка за нами спостерігає. Тобто вона як старший брат, який стежить за людьми, щоб вони не порушували баланс. Художник Микола Гепард з авторами картин знайомий особисто. Я знав всіх. Всі вони були дуже хорошими людьми. Усі вони були гарними людьми. Адже творчі люди не можуть бути поганими. Зла людина такого створити не зможе, тільки зло. Ось батько Іван Іванович, наприклад, дуже гостинний був. Усі вони такі були. Дуже близько стала картина там, де зображено залізний порт. Якось відпочиваєш там і потім бачиш, що дуже так тонко передано деякі деталі відпочинку на Херсонщині, відпочинку в нашому курорті «Залізний порт». Директорка художнього музею Аліна Доценко говорить, роботи для виставки обиралися за принципом точної передачі колориту Херсонщини. Оксана Хлєбос, Володимир Чепіного, новини на Суспільному, Херсон. О 9:30 на площі Свободи близько 300 херсонців взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті біля монумента Небесній Сотні. Після цього учасники акції вишикувались для ходи. Чому беруть участь у ній, херсонці розказали кореспондентам Суспільного. Кохай Україну, все. Більше нічого. Нема чого. Кохай Україну, як свою неньку. Україна, рідний край, поле, річка синенька, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Я пережив війну. Бажаю миру. О 9:45 колона пройшла проспектом Ушакова до алеї Героїв Незалежної України. О 10-й годині розпочався мітинг, присвячений 28-й річниці незалежності України. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття поза землю.
Учасники мітингу розказали, що для них означає незалежність. Це незалежна моя рідна мова, котру в мене колись отобрали. Мої батьки колись вирішили, що мені не треба вивчати українську мову, навіщо доньки таке навантаження велике. І ось так мене в своє время позбавили рідної мови. Це величезне свято, про яке я мріяла майже свою довге життя. Це свобода. Вибір, куди йдеш, що думаєш, про що кажеш. Це вільна нація. Мій батько був членом ОУН в 1935 году, 1938-1939. І ми були сослані в Сибір, і там, і це все мені передалось на рівні генетики і ДНК. Так що це для мене є космос. Я почав відчувати справжню приналежність до України останні 5 років. Останні 5 років, коли реально піднесення всього українського, перегляд історії. Ігорю Семеніхіну на час проголошення незалежності України було 11. 91-й рік пам'ятає так. День незалежності в 91-му році. Це була Західна Україна, місто Калуш. А я його запам'ятав чим? Цей день, коли проголосили, звалили були пам'ятник Леніна в нашому місті. Це ще в 91-му році. І на його місці згодом поставили пам'ятник Тараса Шевченка. Це був день, який от уже всі знали, ну дату, от вона повинна була бути, і вона з'явилася, дата 24. Дуже святково було. Головне, настрій був такий, що от ми стала Україна, от Україна стала. Були такі пункти, де от як раніше, от там збиралися. Да, молодь от в цьому відношенні було так ораторських таких, як говорять, поєдинків, де хтось від кого-то виступав, не було, тому що ніхто не хотів політики, всі хотіли праздника. На алеї Героїв Незалежної України на урочистий мітинг та на молитву за Україну зібралося близько 300 херсонців. За спасіння нашої вітчизни від міжусобиці, кровопролиття загиблих воїнів наших, за визволення полонених, про збереження неошкодженими мирних жителів, які перебувають у районах бойових дій, за наповнення тих, хто стояв на шлях зради батьківщини своєї, та за скоріше примирення всіх громадян країни нашої, Господеві помолимо. Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога, новини на Суспільному, Херсон. До 28-ї річниці незалежності України в Києві пройшов марш захисників України. Організатори – спілка ветеранів та фонд «Повертайся живим». Колони ветеранів, бойових дій, волонтерів, добровольців, родин загиблих зустрілися в парку імені Тараса Шевченка. Марш стартував близько 11:30, колони рушили до Майдану Незалежності. На шляху учасників вітали вигуками «Дякуємо» та «Героям слава». На Майдані учасники маршу разом із іншими виконали гімн України. Потім біля стіни пам'яті взяли участь у молебні за загиблими. Організатори повідомляють, що у марші взяли участь близько 15 тисяч людей. Учасники бойових дій на Сході, матері загиблих воїнів, волонтери виїхали з Херсона до Києва, щоб взяти участь у марші захисників України. Перед виїздом з ними спілкувалась кореспондентка Суспільного Світлана Піцан. Я в 14-му році був в Іловайську, потім був в плену, потім вернувся в госпіталь, полікувався і знову поїхав воювати. Півтора года я був в АТО, потім вернувся. Ви знаєте, це перший раз після 14-го року. Це такі наші ветерани зробили цю ходу. Це треба ця хода, тому що люди почали забувати те, що є
ті ветерани, які в 2014 році, в 2015 році, коли саме тяжко було там, на фронті, на війні русько-української. А зараз ми покажемо, що ми є, є і нас багато, і ми сила. І ми, я думаю, що ми будемо кожного року робити ці заходи, і це буде як візитівна картка учасників бойових дій. Ті, які можуть розказати про те, як було в 2014-2015 році. Загинув син, і в пам'ять його ми збираємося там, щоб пом'янути їх. Син Костина Олександр загинув біля Верховної Ради в 2015 році від вибуху гранати. Відслужив в армії всього 4 місяці. Кожен раз важко, звісно. Згадуєш все. На хлопців молодих дивишся, думаєш, ой, це б і мій син би такий був. Ну, вже нема. Ветеран АТО, 79-та аеромобільна бригада, закінчив АТО замкомандиром роти. Доброволець. Хотів би зустріти своїх побратимів, київлян, скористатися такою нагодою, що можна туди поїхати. Але я зробив все ж таки наголос, що ця хода, хоч її називають альтернативною, не має бути заполітизована і справді бути якоюсь там альтернативною у великому сенсі. Треба разом йти до якоїсь мети, а мета одна – це процвітання, це благоустрій. У мене муж загинув на Донеччині, 2017-м, 1 числа. Їдемо з дочкою побачити його там, на стіні плаче, пройтись ходою. Вспомнить всіх ребят, побити з тими матерями, які там. Я приймав участь в терористичній операції в 2015-2016 році. Приїхав, демобілізувався, зараз очолюю спілку атовців. Ну і стараюсь допомагати хлопцям вже зараз на гражданське, як кажуть зараз. Підтримую ініціативу маршу, і я навіть був з апарат. Тобто я нарахую, що воїнам, атовцям парад потрібен все-таки. І я вирішив підтримати цю ініціативу і поїхати. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо «Херсон». А також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». З Днем Незалежності України. Гарного вечора та чудового настрою.